Доброго ранку, шановним телеглядачам. Дякую, Олександре, за слово. Ну, а ми продовжуємо наше спілкування в кулуарах з народним депутатом України Іваном Споришем, представником блоку Петра Порошенка. Запрошували і чекаємо Ірину Сисоєнко, представницю Самопомочі. Ну, поки що будемо працювати з вами. Вітання мої вам, пане Іване. Ну, і передусім хотілося знову ж таки закцентувати увагу на трагічній події, яка сталася у Переяславо-Хмельницькому, на Київщині. І в зв'язку з цим очільниця, колишня очільниця Національної поліції, пані Деканаїдзе, зробила відповідну заяву, наголосивши на тому, що я б пішла. І за це мають понести і моральну, і політичну відповідальність люди, керівники, причетні до цієї трагедії. Да, звичайно, ми цими днями постійно висловлюємо співчуття рідним, тому що це дійсно загинула дитина. Загинула дитина безвинна абсолютно. От вчора, на жаль, трагічний такий для нас знов день, на сході три наших бійці загинули. І ви знаєте, не такий резонанс, бо ми привикли, що Росія вбиває наших людей. Як би це ми не хотіли, а все рівно вже біля 14 тисяч загинуло на сході. А це безвинний хлопчик грався і якийсь там, вибачте, ну, не можу їм якісь отморозки назвати. І саме погане, що можна їх назвати. Чому? Тому що між собою по п'яні зробили якісь там, хто там лучніше стріляє, таке інше. Дуже обідно. Обідно те, що все-таки, ну, немає в них відповідальності. От немає. Вони ж знають прекрасно, що це поліція. Немає різниці. Чи ти на роботі, чи ти після роботи, чи ти відпочиваєш? Але це ти, ну, повинен морально, да, ти повинен морально себе вести. Ти повинен думати, от я ж поліцейський, це ж як місто. Ну, це має ж бути парк. Зірцем. Ти більше в місті, де одне одного знають. Да, але все-таки да, реформування поліції. Ну от розпочали. Розпочали ми реформу. Ну от почалася пані Деканаїдзе, я перепрошую, пане Івана, наголосила, що от від 2015-16 років, коли було створено Національну поліцію, не відбулося жодних подальших кроків щодо реформування правоохоронних органів. І додала, що в нас недореформована Генеральна прокуратура, Служба безпеки, Національна поліція. Звичайно, повинні реформи продовжуватися. От ми пам'ятаємо, коли при ній було створена нова поліція, патрульна поліція, інше. Ми пам'ятаємо ці селфі, де коли кожен хотів, ну, все-таки придати значення, що на кінець-то буде порядок. Да, я нічого не скажу, все-таки працює ця поліція. Ну, я думаю, що в міру своїх можливостей і інше. Ну, на жаль, ще, от дивіться, коли сидять вони оці патрульні у машині, і постійно вони в телефонах займаються. Нема, щоб вони дивилися. У нас по сторонах, так як це, я був в Китаї, я, Боже, як дивлюся, коли проходять два патрульних, то вони так, у них шия в різні сторони, таке інше. Тобто дуже б хотілося, щоб ця нова поліція, яка реформована, на яку є сьогодні надія, і вони виконують свою роботу, щоб вони дуже були уважніші. Але все-таки реформа судів, реформа прокуратури, це, звичайно, повинно бути. Ну, на жаль, для того, щоб приймати реформи, потрібно, щоб все-таки в залі можна було їх прийняти. На жаль, залишилися коаліції «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт». Всі пішли в опозицію. Оце, я думаю, що це також поступило тому, що кожен пішов в опозицію, кожен пішов, щоб все-таки колись стати владою, але ми потрібно все-таки реформувати потрібно, і ніхто не хотів. Навіть реформа судів, я пам'ятаю, не голосувала. Що стосується позиції, то це у нас вже, перепрошую, традиції. Так, тільки так. З'являється нова влада, то з'являється нова опозиція. Нова опозиція, ну вже не наскільки. Практично, якщо дві тільки фракції були в коаліції, а сім фракцій майже в опозиції, ну так, ну нехай там хтось один в опозиції. Ми привикли казати, що опозиційний блок. Та не тільки опозиційний блок. Всі старалися нагнітати обстановочку, щоб прийти до влади. Оце наша біда сьогодні. Зрозуміло, пане Іване, але ж моральна і політична відповідальність має бути, як звичайно, ви гадаєте? Звичайно, повинна бути і моральна, Деканаїдзе і політична. Деканаїдзе наголошує, що да. Я б пішла. Звичайно, було б непогано, якби прийшов Аваков у Верховну Раду, і ми його заслухали. Ну, і ніхто не каже, що вже зразу відставку і інше. Ми бачимо, що відставку пішов начальник поліції Київської області. Ми бачимо це.
Але дійсно, ми на це ще мало цього. Я думаю, що ми тут повинна бути така, наскільки моральна відповідальність, що ми на помилках інших вчилися. Ну ми не вчимося. От скільки вже таких було допущень на помилках поліцейських, які робили ці помилки, і все рівно допускається. Оце наша біда. Дякую, пане Іване. Я хочу нагадати нашим телечам, що до розмови у кулуарах українського парламенту долучилася наша гостя. Це Ірина Сисоєнко, яка представляє фракцію «Самопоміч» у Верховній Раді України. Вітаю вас, пані Доброго Ірино. Ранку. І наскільки ви вже зрозуміли з нашої розмови, що йдеться про трагедію, яка сталася в Переяслав-Хмельницькому районі. І пані Деканаїдзе, колишня очільниця Національної поліції України, яка стояла біля джерел створення цього підрозділу, наголосила на тому, що це має бути моральна і політична відповідальність, і наголошує на необхідності продовження реформ у Національній поліції, ну і в Генеральній прокуратурі, Служби безпеки України. Так, на жаль, в Україні сталася жахлива ситуація, яка пов'язана з загибеллю дитини. І справді це зараз на це, мені здається, дивляться не лише вся Україна, а й весь світ на те, як Україна відреагує на цю жахливу трагедію, яка сталася. І однозначно має бути відповідальність, ну, те, що стосується засудження вбивць, це однозначно максимально швидко мають бути завершені всі слідчі дії, має бути вирок суду, і про це також мають побачити всі. І також, в тому числі, я вважаю, що має бути політична відповідальність і робити все можливе для того, щоб більше такого не сталося. Тобто ваша має бути фракція зробила заяву вчора у Верховній Раді України і кличе до ради керівників цього відомства. Так, однозначно, перші особи відомства МВС мають прокоментувати цю ситуацію, доповісти в парламенті, що вже зроблено, і саме головне сформувати позицію подальшої роботи Міністерства внутрішніх справ і взагалі всіх відомств органів державної влади по запобіганню таких ситуацій, таких злочинів. Ну і, зокрема, як мені видається, спільні напрацювання з парламентом подальших кроків у реформуванні Національної поліції, зокрема. Так, однозначно. Ну і сьогодні на порядку денному одне єдине питання – це створення тимчасової слідчої комісії, створення спеціальних слідчих комісій, в якому є норма про імпічмент президента. Пані Ірино, ваші колеги заявляли, що будуть підтримувати цей проект закону, але без змін до Конституції оголосити імпічмент президента це буде неможливо. Як ви гадаєте, чи змінилася позиція вашої політичної сили? Це була заява пані Ірини Подоляк. Позиція політичної сили партії «Самопоміч» вона завжди є послідовною. Однозначно, партія «Самопоміч» буде підтримувати питання голосування за закон про імпічмент президента, але ми маємо розуміти, що парламент має формувати такі закони, які справді будуть реалізовані і які будуть ефективними. Не просто процес заради процесу, як ми це, на жаль, дуже часто бачимо. Тож, однозначно, для того, щоб справді побудувати процедуру імпічменту президента, мають бути внесені зміни до Конституції України і має бути той закон, який побудує реальний механізм відкликання президента, як і будь-якої іншої посадової особи в нашій державі. Наскільки, пане Іване, той механізм, про який каже пані Ірина, він буде дієздатний, аби ця норма діяла? Звичайно, і там будуть проблеми, тому що не просто так, якщо створені ТСК і все, і вже можна буде ту чи іншу якусь справу, гучну. Ну, йдеться передусім про бездоганні підстави. Так, звичайно. Але все-таки дійсно там буде, тут також потрібно буде і через Конституційний суд, і інше, тому що це не так легко. Не те, що ми там, наприклад, якщо говоримо за ТСК, це зовсім інше, тому що ми раніше хотіли, щоб все-таки це ТСК було, щоб ми на якийсь випадок спеціально не створили ТСК, як це ми робили. Ну, як зараз, і вона в ситуації з трагедією Переяслав-Хмельницькому. Да, була б у нас тимчасова слідча комісія в парламенті. І воно законодавчо не було у нас. Багато проблем відпало відразу. А для сьогодні, якщо вже буде законодавчо, я думаю, що насамперед хотілося сказати, що все-таки половина більше правок вже у нас пройдено. І навіть сьогодні ми можемо вже дійти до фіналу. Ну, на жаль, середа. І я не впевнений, що сьогодні будуть
люди в залі, депутати не будуть в залі. Але завтрашнього дня ви сповнені оптимізму. Але завтра я сповнений оптимізму, тому що будуть. Чому? Тому що вибори 21 липня. Кожен хоче прийти і кожен хоче проголосувати за ТСК. От дивіться, ми прийшли, голосуйте за нас, голосуйте за ту партію, голосуйте за мене, за мажоритарщика і таке інше. То зал буде. Я більше, чим певний, що будуть одноголосно голосувати. Ну, не одноголосно, тому що знайдуться ж все-таки опозиція. Пані Ірина, як ви гадаєте, є шанси на ухвалення такого важливого документа, тим більше під завісу, у разі, якщо вибори такі відбудуться 21 липня, під завісу роботи Верховної Ради? Шанси є завжди проголосувати ті чи закони за однією умови, коли лідери політичних сил мають політичну волю і бажання справді реалізовувати те, що задекларовано. Тоді і депутати з'являються, їх зганяють там літаками, всяко, машинами, да. як завгодно. Але саме головне, ми маємо також голосувати не лише за ТСК. Це процедури, які безпосередньо не відображаються на житті будь-якої людини конкретно. Я вважаю, що парламент має також проголосувати ще величезну кількість законопроєктів, які лежать в стінах Верховної Ради вже багато років і які не голосуються. В тому числі зараз має формуватись бюджетна резолюція уряду на наступний рік. Це дуже важливо, питання медицини. Але уряд, перепрошую, затримується з поданням цієї резолюції. Затримується і з поданням резолюції. І з 1 липня мала б запрацювати в Україні безоплатної діагностики медичних послуг. Це дуже важливо. Це рентгендослідження, УЗД-дослідження, МРТ, КТ, все інше. Те, що сьогодні люди сплачують з власної кишені, перебуваючи в лікарнях України, з 1 липня в державному бюджеті 2 мільярди гривень передбачено коштів. І я, як один із авторів закону, який має змінити ситуацію в медицині, я дуже схвильована тим, що уряд сьогодні не підготував ті тарифи, по яким мають вже з 1 липня відбуватися ці оплати за ці медичні послуги саме коштами державного бюджету. І це очікують люди. Це є потреба в тому. У людей немає сьогодні коштів на такі речі і нічого не відбувається. Маємо завершувати, але буквально коротко, пане Іване, от як до представника провладної більшості, хоча ви кажете, що зараз більшість вже в опозиції. Да. От те, що вчора проєкт закону президентський про імпічмент не був внесений до порядку денного, причина одна – нестача голосів. Це не посилить оту напругу між Верховною Радою і президентом, зокрема адміністрацією? Я думаю, що не посилить, просто було мало людей, всі пішли на вибори, президент же ж розпустив, сказав, йдіть на вибори, йдіть готовтеся. Оце біда. Але разом з тим, я думаю, що це не посилить. Якщо всі законопроекти, якщо вони дійсно направлені на Європу, на НАТО, нормальні законопроекти, ми будемо голосувати обов'язково. А я вам бажаю успіхів. Нашим телечам залишається мені лише нагадати, що в кулуарах Верховної Ради України ми спілкувалися з народними депутатами України. Це Ірина Сисоєнко, представниця «Самопомочі», і Іван Спориш, представник блоку Петра Порошенка. Ну а зараз студія, прошу вам слово.